Там в четвертій сімі. Прокидається на лані і відправляємо її. Так. От прокидається Аня. Амає, вибачте, Амає звати їхню думку. Відправляємо її поїсти. Сьогодні вона знову повертається до школи і, в принципі, має підвищити свої оцінки. Так, ну так, логічно. Ну що, починається? Так. Сьогодні, я сподіваюся, буде підвищка, чи принаймні завтра. Ну, принаймні, завтра хотілося б підвищку. Це у нас такий, можна сказати, помолоду. Дедлі задолікована. Так. Тобі вже скоро на роботу. Так, тобі ж на роботу скоро. Ні? Так, повернеться, тоді відповідно купимо цю. Так, давайте, мабуть, запхнемо ялинку. Сюди. От у нас санктум. Килимок. Так, хай вона буде працювати завзято для того, щоб швидше все. Так, а чого ти не балакаєш зі своєю донькою? До речі, для тих, хто користується цим месенджером у Facebook. У вас теж така фігня, що ти заходиш в Facebook, в месенджер, і він просто висне. Так, добре. Так, сподіваюся, що буде сьогодні підвищка. Ну, от донечка, то Автомайя точно має отримати кращу оцінку. А чому тільки у нього є така опція обрати, чи вдома, чи... Якось, чесно сказати, нечесно по відношенню до його дружини. Так, подивимося, у нього день народження скоро. Так, ні. Тобі на роботу. Так, все, йди на роботу. На роботу! Молодець. Так, комуналка пройшла 1105 сумолонів. Повернеться заплат. Ти серйозно? Переживаєш через те, що ти втратив славу? Мене це ніколи не цікавило, ну чесно.
Блін, я одного не розумію, чому в неї взагалі ніякого прогресу немає. Це якийсь жах. Так, іди поїси, взагалі не розумію цього прикола. Так, що ти тут робиш? Так, давайте, може, сьогодні це... Зробимо як вечірку таку. Сьогодні ж день народження одного з персонажів. Що цей чувак тут робить? Просто взяв, ломився в домівку. Це наглість. Правда ж? Я так вважаю. Реально, де прогрес? Так, прекрасно. Повернув. І тепер в неї восьмірки дев'ятки. Це прекрасно. Так, хто тут взагалі такі? Так. Не сильно. Так. Буде якраз сьогодні вечір. Так, я не розумію, чому немає взагалі фактично ніякого прогресу. Це як взагалі? Ну, то ж все розумію. Так. Так, вона грається супергероєм. Ну, прикольно. Так, ти йди телевізор, поки подивися. Бо в тебе менше по тебе понижується цей. Понижується настрій. Так, а чого ви не хочете так дивитися взагалі цей телевізор? Так, ще кому за комуналку сплатити? Так. Ні, ти краще пограйся. Чи з донькою подивися. Телевізор, так, а хіба це... Натури. Так. Так, давайте, мабуть,
будемо святкувати. А ви йдіть сюди. От, так, а чого дружина ніяк не відреагувала? Ну що, вітаємо? Беріть. Так, ну що, присаджуйтеся. Смачного вам. Так, а чого ти не береш? Йдіть, бери, да та йди, бери тортик. Та що ти не їси? Капець, я тепер вже бачу, що... Люди ховали тарілки з тортиками в кишені. Що у них за кишені такі бездонні? Чудеса, іноді. Просто чудеса. Тобі просто подивитись, так. Просто подивитись телевізор. Ми будемо на ці питання тобі відповідати, хай сам вибереш, чесно. А ви чого не садитеся? Чому не садитеся? Чого ви... Ти дивитеся цивічно. Ні, ну дуже мирна якраз така картина. Що, ви плачете? А, це кіно. Бо насправді в четвертих сімах дуже легко сімів самих це. Дуже легко їх вправити. Їх дуже легко перевести в погані настрої. В них дуже легко з'являється поганий настрій. Це відкровенно бісить, чесно. Так. Так, давайте, мабуть, іншу кабінку купимо. Да, вже трохи відстрочимо ми оплату за комуналку, але то таке. Як то кажуть, не смертельно.
Чого ти сумна, скажи, будь ласка, що тебе так образило? Не плач, не сумуй. Знаєш, що тобі той поганий настрій? Ти криваєш мене, наче вони спеціальні, постійно сумують, що... Так, хочеться їй спати. Ну, вибач, але ще... Ти спати. Так, подивимося. Щось прийшло на пушку. А що це камуна? Та рано ще спав. Ну добре, раз хочеш спати, ні. Викрище вухо. Ні, давай краще. Подушками будеш битися за своїм чоловіком. Це, звісно, мороз. Давайте краще. Підеш працювати зі шкільним проєктом. Сподіваюся, це їй допоможе. Підвищити оцінку. Ну, це прикольно виглядає. І схоже, що їм реально подобається. Добре, а спать так спить. Так чого ти не спиш? Так, все, достатньо, іди спать. Та спи тут! У тебе з усіх найтижчий рівень сну. А ти йдеш і просто дрімаєш на дивані. Так, добре. Так, прокинулася на лані. Відправляємо її поїсти. Та чого у вас всіх до кавоварки? Та блін! Де спочатку поїси? Капець, де водночас і срет, і жрет. Як вам така логіка? Та не потрібна тобі, блін, ця кавоварка. Так, все, прокидайся. Ну що, йди їсти. Та чого ж ти не їси за цим, за роботом? Чого ти не їси за місце? Це, звісно, бред. Просто бред. Та, блін, іди їсти. Ви так взагалі не доїсти. А ти взагалі береш їси протягом... двох батьважу годин. І замість того, щоб помити тарілку, ти її просто поставила. Просто от поставила нащо. Чого ти не йдеш на плавний вихідний? Добре, відправлю її потім цю. В качалку. Yeah.
сама з собою ще розмовляє. А ти йди на школу. Ну, то що ти сама з собою постійно розмовляєш? Ну, яку хімію в четвертій частині складу зрозуміти, чесно слово. Добре, ви поки пограйтеся. І що? А. Так, все. Йди на роботу, йди на роботу! Молодець. Ну що, відправляємо. О, кулаки. Так. А як це робити? І чому вона тут одна займається? Це як якийсь бред. Що, ніхто не хоче займатися зараз спортом? Так, добре. А як це робити? Так, одна доба до того, щоб заплатити комуналку. Щось тут взагалі не виходить. От нащо ти з собою носиш брудний посуд? Я в шоці. Ні, це дві смішковні були. Так, що вона хоче? Ну добре, давай. Раз так
хочешь, что? Дараксия довольно богато так дают. Ну, добре, тепер мені ти побігла. Він каже, підвижки сьогодні не буде, не прикро. Тому що все виконав, а підвижку чомусь давати не хочу, так ще й за комуналку ж треба заплатити. Техніки з пітницю вона хоче подискутувати. Окей, я думав, що біг, тому що одна і та ж сама іконка. Так, техніки. Так, це знайшов. Куди? Не довго не дивити, вже туди не ходиш. Дивити кудись відео, не запросимо щось. А має не в дуже хорошому гумові. Іде, хоче від усіх сховатися. Ну, добре, твоє право. Дуже мило, до речі, звісно. А ну, виглядаємо саме це. Так, сьогодні що тут у нас є за календарем? Нічого. Нічого. Зате завтра буде лотерея. Але теж ніяких подій не буде. Ну добре, давай вона Гідеона допросить. Гідеон. А, Гідеон вже подорожив, що нормально. Він значно старший від неї, тому що вона і ще 5 днів. Але він все одно до неї прийде. В гості. Так, ти давай, мабуть, оновив свої потреби. А наші тобі ці. Це, он твій друг прийшов. Іди його зустрічай. Капець, як він вимахав. Так, давайте щось про... А, ні, хорошо, вже ж немає. О, все. Нормальний в неї настрій. Так, а я не поняв, чого це йому хочеться спати? Так, хорошо, комуналка все ж. Не сильно так, що він хоче. Піти на пробіжку, не окей. Підеш чужий. Так, давайте, мабуть, щось приготуєш. Напевно, фруктовий сон. Так, чому тобі спати? Ага, фігіть, братан, не тонок, блін. Та чого ти плачеш? Тебе ж хороший настрій. Це ж хеві-метал.
Добре, де потримаємо. Так, іди подримай. Щось вона зависла. Походу. Ні, ну краєвиди тут дуже красиві. Чомусь вона взяла і зависла? Ні. Тепер я просто скидаю по сюжету. Номери? Так, а куди Гідеон дівся? А, ага. З кимось переписується, кажуть, дівчину собі знайшов. Ні? Так, йому потрібен відпочинок хемачому. Окей. Так, а чого тобі так спати хочеться? Це якось дуже дивно, як на мене, тому що не буде. Кажись, мене його трохи підзадовбало, то він сидить, прописується з дівчатами, тут якась малявка запитує його. Хоча вони дуже хороші друзі, і я капець скоро подорослю. А Майя, добре, давайте її відправимо в душ. Так, а чого ти спати ти лягла? Ні, тобі не треба зараз спати. Не можу. А, домашку робить, ну окей. А, як прикольно. Хочу спати, давай я трохи ще. Бортствуєш. А Майя хай піде на роликах, а на ролодром. Прикольно, як тут поруч завжди влаштовують ролодром. Прямо перед будинком.